Полізли ми в печеру. А ну, Василій, підожди. Стой, замри. Отакой замри. Типа, змив. Давай, тільки не матюкайся, бо я тут відео знімаю. Та я понял. Та ладно, я сейчас буду вилазить, потом сфоткаетесь. Так. Тут, конечно, низенько, що приходиться нам в присядки повзти. Но думаю, ми постараємося сьогодні, покопаємо, буде легше. Болото під ногами трохи є. Ось воно. Ну, трохи спуск. Далі вже затопило. Далі затопило. Ми оце ж хочемо розкопати, щоб не затоплювало. Стіни подовбані. Таке ось відчуття, як будто тамплієри мечами довбали печери. Ну все, будемо йти до виходу. Він там в кінці тунелю. Там світло в кінці тунелю, то вихід. Коротка екскурсія вийшла. Так.